У Дніпровському історичному музеї презентували передрук першого тому словника української мови, що його склав Дмитро Іванович Яворницький. Книга налічує більше 8 тисяч слів. Вперше її видали ще у 1920 році. Існували рукописні варіанти другого і третього томів. Їх після смерті науковця передали до Київського архіву. Проте наразі знайти рукопис не вдається. Тираж сучасного словника – 1000 примірників. У музеї можна подивитися або придбати книгу. Це істотна складова спадщини Дмитра Івановича Яворницького. Ми його знаємо як історика, археолога, але це неймовірно. Він вважав, що найбільші досягнення, які він зробив, це лексикографія. Можна сказати, що 40 років життя він віддав праці над цим словником. Наприкінці життя він називав цифру в 55 тисяч слів свого словника. Дмитро Іванович Яворницький добирав те, чого не було в інших словниках. Він багато додав до словника Білецького Носенка, до словника Грінченка. Він залучав навіть письменників. Переслідували поета Романенка, а він взяв до себе, каже, йди, будеш мені словничок укладати. І доля якраз є і в цьому словнику.